Юридична компанія «Титан» має багатий практичний досвід у роботі зі складними, багатогранними проектами. Беремося за справи, які багатьом не під силу. Маєте складний комерційний спір? Відкрито судове впровадження? Шукаєте гарного адвоката, тому що ваші фахівці не справляються? Ситуація здається безвихідною? Звертайтесь до професіоналів. Ми маємо 10 років безперервної юридичної практики. Більше 200 виграних справ. Відсоток виграшів складає понад 90%, а кількість захищених активів клієнтів – більше 354 мільйонів умовних одиниць. Пропонуємо комплексний захист бізнесу в складних комерційних спорах і ефективне представництво в суді. Керуючий партнер компанії «Титан» має 20 років досвіду в правовій сфері, володіє глибокою юридичною експертизою, досконалим знанням функціонування судової системи та органів державної влади. Головний офіс нашої компанії знаходиться у Києві, але працюємо по всій Україні. Потрібна експертна правова допомога? Залишайте заявку на консультацію.